острю ланц для того, щоб зрізати дворічну ялинку. Лісоруб Іван гострить ножі. Незабаром йому доведеться зрізати величезну ялинку. Та чоловіка така робота не лякає. Каже, пиляв і значно більші стовбури. Я ліз до гори, щоб зав'язати трос, для, щоб поставити ялинку. А ви знаєте, яка тут висота? Ну, десь самої ялинки метрів 20, а я десь був на висоті 18. Це не страшно? Ну, то трохи. Процес рубання розпочинає Роман. Кількадесят метрів вгору і ялинка на гачку. З цього лісу до Києва ялинку везуть уже третій рік поспіль. Бо саме у цій місцині на Надвірнянщині росте сорт – біла піхта. Це ялинка, що має пишні віти, і вони можуть простояти без води більше місяця та не осипатись. А найголовніший – хвойний аромат. Його не замідить жодне штучне дерево. Ми така велика країна і не можемо раз в рік для себе справжні ялинки зробити. Доріж нам ціна в базарний день. А що, все на мебель перевезти або просто кругляком вивезти? Тому для Києва, для України, тим більше, що вся Україна приїде святкувати цей рік, ми маємо вибрати найкращу, найтендітнішу, найстрункішу, будемо казати, най. Цьогорічна ялинка на метр вища за попередницю. Аби транспортувати 26-метрову красуню, до лісу підігнали величезний кран та спеціальний тягач. Я її вложу, гарно. Ми в центрі все міри піднімаю, гарно я підняв, він заїжджає під ялинку. І положили. І ось коли техніка на місці, за справу беруться лісоруби. Кілька годин роботи і ялинка готова їхати у столицю. Тим часом лісівники підраховують її вік. Кажуть, дерево поважне, йому було 82 роки. До того ж, ялинка була пошкоджена і якби її не зрубали, то простояла б недовго. Там попали ворота інфекції і деревина вже далі вона могла просто гнити на корені. Через то вона навіть з точки зору санітарної вже підлягала руку. Це дуже своєчасно, бо тому що ще кілька років це було б дрова. Майже добу в дорозі і ялинка уже в Києві. Її доставили на Софіївську площу столиці. Далі черга за прикрасами. Їх цьогорічна вартість майже 2 мільйони гривень. Та воно того варте, кажуть організатори столичних новорічних святкувань. І обіцяють українцям цікаве і незабутнє свято. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини. Телеканал «Раї».